На Збаращині відкрили поліцейську станцію. Відтепер жителі селища міського типу Вишнівець, а також навколишніх населених пунктів, зможуть звернутися по допомогу правоохоронців у будь-яку пору доби. Детальніше про це у сюжеті сектора комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. У Вишнівці Збаразького району відкрито ще одну поліцейську станцію. Мешканці містечка та навколишніх сіл відтепер матимуть можливість будь-якої пори доби звернутися за допомогою до правоохоронців, адже поліцейські працюватимуть у цілодобовому режимі. Реалізація такого проекту стала можлива завдяки тісній співпраці поліцейських та представників органів місцевого самоврядування. В урочистому відкритті взяли участь голова обласної ради Віктор Овчарук, виконуючи обов'язки начальника головного управління поліції Олександр Богомол, керівники Збаразького району та селища, громадські активісти, місцеві жителі. Відкритість роботи поліції повинна бути запорукою якраз довіри населення, співпраця населення. Ми повинні розуміти про те, що проблема злочинності, проблема правопорушень – це не тільки проблема поліції, це проблема кожної людини, яка повинна усвідомлювати, що вона повинна дотримуватись законодавства і бути партнером всіх громадян, і в тому числі поліції. Все в нас вийде. На Вишнівецькій поліцейській станції працюватимуть семеро досвідчених працівників поліції. Вони оперативно реагуватимуть на усі звернення громадян про скоєні злочини та правопорушення. Була відкрита поліцейська станція, яка нам дає можливість бути на місці, допомагати громадянам в їх зверненні, вирішенні проблем. І будемо вживати всіх заходів, щоб вирішити всі звернення громадян згідно чину законодавства. Голова обласної ради Віктор Овчарук побажав правоохоронцям сумлінно виконувати поставлені перед ними завдання і бути справжніми захисниками народу. Я переконаний в тому, що та надія і та довіра, яка сьогодні покладена на нову службу, вона буде працювати достойно, відкрито і прозоро. Нагадаємо, пілотний проект щодо створення спеціальних поліцейських станцій на Тернопільщині стартував у Бучицькому районі. З початку березня у селищі Золотий Потік вже працює перша в Україні станція поліцейських.